Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Дмитро Шкребець, батько зниклого безвісти солдата-строковика Єгора Шкребця з крейсера «Москва», назвав Володимира Путіна ублюдком та брехуном. Так він відреагував на брехню російського диктатора про те, що у бойових діях не беруть участь солдати, які проходять строкову службу, а нібито лише професійні військові. Про це він написав на своєму каналі в Телеграм «Крейсер Москва буде говорить» у четвер, 30 червня. Шкребець заявив, що його син має повернутися зі служби 4 липня. З цього брехуна я почну питати перше. Брехлива тварюка, 4 липня мій син повинен повернутися додому. «Поверни мені сина, ублюдок, я віддав його тобі на строкову службу, де мій син», – написав росіянин. При цьому він заявив, що не вважає Україну повноцінною країною і нібито готовий воювати проти воїнів Збройних сил України, якщо його мобілізують. «Я син моєї батьківщини, я не вважаю Україну повноцінною країною, подобається вам це чи ні? Тепер вороття немає, якщо буде мобілізація, я перший стану під рушницю і зменшуватиму офіцерський склад». «ЗСУ дуже методично і спокійно», – написав Шкребець. «Як бачимо, життя нічому не навчило. Ну, життєві уроки можуть бити і двічі». Нагадаємо, що Шкребець був одним із перших, хто публічно розповів про втрати через аварію російського флагмана «Москва», який був підбитий ракетами «Нептун» 13 квітня. У той же час Міноборони РФ смерть більшості солдатів не підтверджує, називаючи загиблих зниклими безвісти. Шкребець критикував російське військове керівництво, називав представників влади подонками та заявляв, що острів Змій Єдиний – це Україна. Він також стверджував, що моряків на Москві ніхто навіть не намагався врятувати. Російські силовики розпочали перевірку щодо Шкребця. У чоловіка забрали на експертизу ноутбук, бо з нього деяким організаціям начебто загрожували вибухами. Зазначимо, днями в Одесі на одному з пляжів було виявлено найцікавішу знахідку – залишки спорядження пущеного на дно флагманського крейсера «Москва». Військові похвалилися знайденими рятувальними колами, а також аварійними буйками, які Чорне море відмовилося прийняти у свої безодні. Тим часом у Росії теж не слабшає увага до теми Москви. Там уже готують частину екіпажу, який вдалося вижити, до повернення на активний фронт. Як відрапортували одесити, море повернуло не надто багато спорядження Москви, здебільшого про затоплення величезного крейсера, свідчать численні рятувальні кола з характерною абревіатурою ГВРКР – Гвардійський військовий ракетний крейсер. Тим часом у Росії вирішили, що історія зі знищенням головного флагмана Чорноморського флоту вже достатньо вщухла. Саме тому 49 моряків, котрі вижили команди Москви, досі не повернулися до своїх родин. Більше того, їхні родичі масово ініціюють звернення до команди, де вимагають дозволити відправлення моряків на батьківщину. Вважається, що поки що російські військовослужбовці, яким вдалося вціліти на крейсері, зараз перебувають на борту старого корабля «Ладний». Він непридатний для активних військових дій, проте це не заважає командуванню російської армії хотіти повернути цих військових на активну ділянку фронту. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!